Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги, по-перше, прошу підняти в розкладі законопроект 6671, який стоїть на вівторок. Це стратегічно важливий для промисловості, для аграріїв, для підприємців законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, який запроваджує практику аналогічно до американської та ізраїльської. Це знімає один з найбільших бар'єрів на вхід в реальний сектор економіки для залучення масштабних інвестицій в інфраструктуру та промисловість. Другий, я вважаю, що абсолютно нагальне питання розгляду і прийняття в цілому пакету законопроєктів про індустріальні парки, який дозволить залучати щороку мільярди доларів США з здорових коштів, інвестиційних коштів, а не побиратися по всьому світу за кредитами МВФ, як це відбувається сьогодні. Третє. Комітетом підготовлений і погоджений для прийняття проект постанови 8359 про створення Міністерства промислової та інноваційної політики України. Ми вважаємо, що в Кабінеті міністрів України має з'явитися той, хто відстоює інтереси українських промисловців, підприємців, роботодавців і робить це системно на постійній основі. Четверте. Вважаю абсолютно слушною пропозицію пана Співаковського рішення Комітету з освіти і науки щодо виступу у Верховній Раді кращого вчителя року Павла Пшенички. Тому що сьогодні катастрофічна ситуація з кадрами в промисловості, і треба піднімати престиж і рівень оплати вчителів. Вважаю, це дуже правильна ініціатива. П'яте. Хочу принагідно звернутися до першого віце-прем'єра, міністра економіки Степана Івановича Кубіва. Степан Іванович, ми запрошуємо вас на комітет промислової політики і підприємництва для того, щоб розглянути першочергові питання розвитку підприємництва, в тому числі перевірки, в тому числі нову систему державного нагляду контролю. Ми вважаємо, що ці питання... 30 секунд. Ми вважаємо, що ці питання сьогодні заслуговують на найвищу увагу з боку уряду. Є значно пріоритетнішими, ніж деякі ініціативи, які сьогодні пропонує Міністерство економіки, зокрема, ліквідація книги скарг і пропозицій. Сьогодні треба системно посилювати захист українських споживачів, громадян, суспільства і надавати потужні стимули для розвитку промисловості і підприємців, а не йти в бездумну, безголову дерегуляцію для того, щоб догодити міжнародному валюту. Дякую вам.